Напередодні у Бресті завершився 27-й міжнародний фестиваль класичної музики «Студінські музичні вечори». У завершальний вечір музичного форуму «Город над Богом» отримав сертифікат культурної столиці Білорусі. Розказують наші кореспонденти. Урочистая церемония передачи Бресту сертификата культурной столицы отбылась на сцене Международного фестиваля классической музыки, який стал одной из визитовок города над Бугом, и дякуючи якому берастейцев ведают у самых разных кутках планеты. Документы «Столичный символ» керовнику городской выконавчей улады Александру Рогачаку вручил министр культуры Борис Святлов. Подчас выборов у министерстве адреса культурной столицы Брест отримал безоговорочную перемогу, потлумачив ён. Отыграло роль то, что все-таки это год 70-летия нашей перемоги. И тому, когда мы все узважили, вырешили, что треба проводить все культурные мероприятия с акцентом именно на Брест. Это у нас год молоді, и тому каждое наше мероприятие, которое мы не проводили, чому би воно не було присвячено, ми, безумовно, тут улічуємо ось гету молодьову складаючу. Тому так само і кожна з'ява, яка буде відбуватися у Бресті, як культурна столиця цього року, вона так само буде носити ось гети акцент. Наперед у берастейцев шмат подій і шмат праці. Найперш всього, дозвольте повіншувати усіх берастейців з набиттям статусу культурної столиці. І ми зробимо все, щоб утримати ту планку, яка була у Гродно, коли вони були культурною столицею. Але ж я мару об тим, щоб ми були не тільки культурною столицею, але були столицею інвестиційною, будівничою, промисловою, фінансовою. І для цього ми зробимо все, що треба. Но багатое на події культурне життя Бреста протягується. Заключний вечір фестивалю «Студінські музичні вечори» подарив берастейцам черговую порцію становчих емоцій, ураженів і відкриттів. Концерт Бетховена у виконанні білоруса Владимира Дулова, арії з опер у цудовним сопрано грузинки Кітіан Гавашелі, узиходячая зорка класичной сцены, молдавский скрипач Манчу Ионел, народный артист СССР, знакомитый тенор Владимир Пьялко. Перегорнутая еще одна фестивальная сторонка, а у культурной столицы уже працуют над створением наступных. Я так думаю, что Брест заслуживает быть культурной столицей, потому что когда в Минске в 50-х, 60-х годах до 70-х годов не было то, что было в Бресте, здесь была вся Московская консерватория, профессура. Здесь были многие певцы Большого театра. И слава Богу, что я дожила до этого времени. Я всем признательна и просто счастлива, что очень хорошие артисты очень обладают хорошую музыку всем сердцем и душой. Алиса Григорчук, Александр Сивицкий, областные новини, Брест.